Всім привіт! Сьогодні будемо робити зарядку для літій-іонного акумулятора. Для цього нам знадобиться USB-провід, червоний та чорний провід, якого потрібно буде залудити. Зазвичай це плюс та мінус. Потім беремо і виймаємо з електронної сигарети блискучу металеву штучку, схожу на мікрофон з трьома проводками. Це в нас буде головна деталь зарядного шнура. Мікросхема, яка розміщена всередині цієї кругленької штучки, буде контролювати заряд батареї і слідкувати, щоб акумулятор не перезарядився. Проводки, які йдуть від неї, ми будемо припаювати до шнура. Синій – до червоного, чорний – до чорного. На батарею виводимо червоний плюс та чорний мінус. Далі головне – все добре ізолювати. Був у нас заготовлений нульовий резистор, про який, як завжди, забули. Тому ізолюємо вже як є і пробуємо підключати. Кругленька штучка одразу почала дуже яскраво світитися. І, як бачимо, зарядка розпочалася. Варто пам'ятати, що ці круглі датчики розраховані на один акумулятор. Якщо підключити декілька, то тоненькі проводочки будуть перегріватися та відпаюватися. В нашому випадку заряд ішов однаковий, що від розетки, що від повербанку. А ось від іншого повербанку теж заряджалося, хоча світлодіод при цьому і не світився. Зазвичай такі мікросхеми заряджають до 4,14 вольт, але можуть попадатися і такі, які зарядять, наприклад, до 4,23 вольт. Тому кожну таку детальку потрібно протестувати окремо. Ліхтарик, для якого, власне, ця зарядка і робилася, заряджатися не захотів. Можливо, заважає діод, не в ту сторону розташований. А поки що все. До нових зустрічей!